І поки українці чекають на імунізацію або ж розмірковують, робити укол чи ні, в Німеччині розгорнули операцію «Знайди та вакцинуй безхатька». Мобільні бригади їздять містом та пропонують безпритульним щепитися від ковіду. Та чи погоджуються ті на таку пропозицію і яким препаратом їх вакцинують, розкаже Тетяна Логунова. Кілька днів на тиждень лікарка Марія Радлов працює не в центрі вакцинації, а на виїзді. Її пацієнти – безхатченки, які живуть у притулках або просто неба. Ці люди належать до пріоритетної групи і мають право на щеплення, але рідко записуються на вакцинацію. Тож влада міста Бон вирішила направити медиків до них. Це чудова ідея. Люди нам так радіють, що ми отримуємо справжнє задоволення від роботи. Від щеплень безпритульні не відмовляються, адже більшість з них мають хронічні захворювання і, відповідно, ризикують важче перенести коронавірус. Тепер я відчуваю певну безпеку. Звісно, я намагаюся бути обережним, але ж ти ніколи не знаєш, інфікуєшся чи ні. Полегшення. Нарешті я теж вакцинований. Щеплять безхатченків препаратом Джонсон і Джонсон, аби потім не шукати їх для введення другої дози. Це ідеальний препарат, адже цю групу людей важко мотивувати на друге щеплення. І головне – зробити його вчасно. Такі самі мобільні бригади вакцинують жителей неблагополучних районів великих міст, де цифри зараження традиційно вищі. Їм пропонують щеплення поза чергою, щоб взяти під контроль локальні спалахи хвороби. Поготів, що вакцина не у дефіциті. Якщо на початку кампанії з вакцинації Німеччина пасла задніх, то зараз вже майже вирвалася в лідери по Євросоюзу. Щодня країна ставить нові рекорди, навіть у вихідні. Останній – 1 350 000 щеплень за добу. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».